ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. У Львові триває чемпіонат України зі стрибків в воду. У турнірі беруть участь діти віком від 12 до 13 років. Приїхали юні спортсмени із Запорізької, Дніпропетровської, Львівської, Донецької, Харківської, Миколаївської областей та міста Києва. Як відбуваються змагання, дивіться у сюжеті. Близько 70 спортсменів з 8 областей виборюють медалі всеукраїнської першості. Змагаються у відкритому басейні СКА. Рівень учасників, якщо взяти для цієї вікової групи, дуже непоганий рівень учасників. Ну, в основному то з Києва, з Миколаєва, з Харкова і Запоріжжя. Ті чотири міста, які зараз лідірують. Вже за декілька років ці спортсмени спробують свої сили на змаганнях вищого рангу. Європейські змагання і всесвітні проводяться вікова група Б, А. Це 14-15 і 16-18 років. Це вже третій поспіль всеукраїнський турнір, який відбувається у Львові. Мені дуже подобаються ці змагання. Я вже стрибала з 1 метра та з 3. У мене тут дуже багато конкурентів, з якими я змагаюся. Сьогодні дівчата стрибали з метрових та 3-метрових трамплінів. Хлопці демонструватимуть своє вміння теж у декількох категоріях. Мені змагання подобаються. Я буду пригати метр, тройку та вишку і синхрон. І я сподіваюся зайняти перше місце. Я знаю, що я буду найкращим. Хочу бути відомим майстром спорту. Змагання триватимуть до 22 червня, після чого спортсмени проаналізують свої виступи та готуватимуться до наступних турнірів. Ярослав Савиківський, Анатолій Киричук. Новини на Першому. Держкомтелерадіо спільно з Укртелерадіо прес-інститутом нагородили переможців конкурсу серед журналістів регіональних ЗМІ на кращу роботу на тему впровадження національного плану дій «Жінки, мир, безпека». Серед нагороджених і редактор радіо «Миколаїв 92FM» Тетяна Бакоцька. Вітаю вас, шановні радіослухачі. Ви слухаєте радіо Миколаїв 92FM. Дякую, що залишаєтеся на нашій хвилі. До вашої уваги наступна програма із циклу «Невигадані історії». Сьогодні ми говоритимемо про гендерну рівність. 12 років звучить в ефірі Миколаївського радіо голос Тетяни Бакоцької. У її передачах порушуються соціальні, екологічні питання. Темі гендерної рівності авторка присвятила цілий цикл. Започаткували ми цикл програм на тему «Жінки, мир, безпека». Ми півроку тому першою учасницею була відома громадська діячка, політолог, депутатка Миколаївської міської ради минулого скликання Віра Миколаївна Ярошенко. Також участь у цих програмах брали, наприклад, науковиця з Америки Джесіка Зихович, яка приїздила до Миколаєва. Конкурс організували та провели Держкомтелерадіо, Укртелерадіо, прес-інститут, спільна громадська організація «Центр розвиток демократії». Участь брали 40 журналістських робіт. Тетяна каже, програму спеціально до конкурсу не готували. Ця програма не була зроблена спеціально для конкурсу. Тобто ми відправляли саме ті програми, які були у нас в ефірі, але саме на цю тематику, саме на тему гендерна рівність. Журі відзначило програму, присвячену жінкам на війні. Програму, яку відзначили саме в цьому конкурсі, це програма із циклу «Невигадані історії». Це програма присвячена презентації фільму «Невидимий батальйон», яка відбулася в Миколаєві у січні цього року. Миколаїв став першим містом, де було представлено широкій аудиторії цей фільм. І, зокрема, ми зробили акцент на тій ролі, яку відіграють жінки на війні. І, зокрема, є така думка, що жінкам на війні платять менше, аніж чоловікам, які виконують ті ж самі обов'язки. Чимало жінок неофіційно працюють, і потім їм важко довести те, що вони є учасниками, учасницями АТО. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Поки що це все. Наступний випуск дивіться о 8:00. Залишайтесь з нами.